Всім привіт! Коли я буквально півгодини тому виїжджав із міста, я був впевнений, що сьогодні у нас тут хоча б на колодному точку, бо інші в мене всі занесені до зимівника, хоча б на колодному точку буде сьогодні облід. Було тепло, співали пташки, світило сонце. Ось буквально 20-30 хвилин, поки доїхав, і з цього перерахованого мною лишилося тільки пташки. Пташки досі співають, але сонця немає і не дуже-то і тепло. Та не останній сніг. Обльоту не намічається і близько навіть. Навіть близько ніхто не планує літати. Ось так, можливо. Можливо, я і правильно зробив, що не виносив бджіл. Ну, нічого. Судячи із прогнозу, через 10 днів буде знову обльот, та ще й тепліший. Якщо нічого не поміняється, можливо, через 10 днів і буду виносити течок. Ну, а зараз, щоб я не приїжджав зря, треба не забувати в такий час, от коли вже одразу після ревізії, або навіть перед ревізіями, а вже земля розмерзлася, то це саме-саме час садити медоноси. Оскільки у мене сьогодні вільний день, обльотів немає, сонце сховалося і, можливо, скоро піде дощ, то у мене запитували, чи приживеться в лісах евадія з павловнією. Ну, що я можу запропонувати? Я не знаю, чи приживеться в лісах евадія з павловнією, чи не приживеться. Я можу запропонувати лише експеримент. Узяти яку-небудь евадію, ось таку яку-небудь, дуже велику мені і шкода. Ну, нічого страшного, хай буде ось така. Ось така евадія. Вона і не маленька, і не велика, метрова. Метрова евадія. Викопуємо. Опа. Так. Ось так евадія. Ось таке коріння. Ось таке коріння в евадії. Викопали евадію. І ось поруч загортаємо ямку. Так, ямку загортаю, а лютий місяць. Сьогодні 14 лютого, день закоханих. І ось бачимо, що вже черв'яки на місці. Черв'яки на місці. Ось такі справи. Ну, черв'яки черв'яками, а ми викопуємо ще добавок, ось таку павловнію. І проведемо експеримент. Я, чесно кажучи, уже садив павловні, намагався садити павловні в лісі, але я їх садив на острові, в дикому місці. По-перше, я туди якось не дібрався, якось у мене не вистачало часу і натхнення туди знову потрапити. Це по-перше. По-друге, я думаю, що їх там поїли дикі звірі, особливо не знаю, як евадію, а ось павловнію залюбки лосі з'їдять до самого коріння, а можливо з корінням. Тож цього разу посадимо павловнію і евадію не дуже далеко, щоб можна було проконтролювати. Ось такі експерименти і дізнаємося, чи буде рости евадія з павловнією в лісі, як медонос, чи ні. Пішли до лісу і ось одразу розповідаючи про експеримент павловнями і водіями, показую бамбук. Бамбук, який я пересадив подалі від внутрі, щоб його внутрі не їли. Передавив ось так трохи, щоб він присипався снігом. Так ось, бамбук. Бамбук перезимував. Якщо бамбук зимує, то чому по водії і павловні не зимувати? Все, ходімо до лісу. А ось так в лісі зараз. І ще сніг весь не зійшов, але йому лишилося лежати добу, максимум дві.
Ось так, в лісі мої старі знайомі. Це посадковий матеріал був висаджений мною восени цього року, в останні дні осені перед зимою. Це червона акація. Червона або рожева. Все росте, ніхто не з'їв. Ось колюча рослина. Рослина нормальна висаджувати. Їх ніхто не їсть, ніхто не жує. Хіба що може просто хтось зламати випадково. Так, ну а ми йдемо далі садити павловню та євадію. Сніг хоч і лежить, але земля в лісі не замерша. Земля не замерша і замерша ніколи не була в цьому році. Так, я майже прийшов на місце. Треба обрати місце недалеко, зовсім поруч, щоб зручно потім було прийти і перевірити, чи прийнялися дерева, чи ростуть, чи ні. Але з другої сторони, треба їх садити так, щоб не побачив ніякий помічник. Я не знаю, чи скрізь так, але зазвичай у мене і у мого знайомого, який розказував мені теж про це, такі випадки, є помічники, яких ні я, ні мій знайомий не бачив і ніколи, і не знаю, хто вони такі. Але якщо вони побачать, що щось в лісі посаджено або прищеплено, ось я, якщо щось сажу, а мій невідомий помічник побачить це, то дерева будуть неодмінно зломані або вирвані і тут же кинуті. А у мого знайомого інша ситуація. Там він часто щепить груші смачні на дички або яблука смачні на дикі яблуні. Тож, якщо такий помічник, я не знаю, що воно йому дає, якщо такий помічник знайде місця, де щеплені груші чи яблука, неодмінно все полама, поверива. Я вважаю, що це просто якісь в кожному селі, в кожному хуторі якісь є на голову хворі люди. У мене виривають саджанці, а у мого знайомого ламають прищепи. Ну тож, я намагаюся садити так, щоб хворі люди не знали. І тоді все росте відмінно. Ось так, розказ за розказом, а я вже прийшов на місце. Так, цю ділянку вже засадили сосною і в минулому році викосили, вичистили, випаляли. Тож гадів років 5-10 тут не буде нікого. Сподіваюся, що і мого хворого на голову товариша теж тут не буде. Починаємо садити. Ну все, ось так, ось такий експеримент. Посаджена євадія і буквально через 2 метри павловня. Експеримент до того, чи зможуть вирости, прийнятися і вирости такі екзотичні медоносні дерева у нас в природних умовах. Тож залишайтеся на каналі, підписуйтеся, буду показувати багато ще яких експериментів. Далі буде цікавіше. Дякую всім за увагу та терпіння.